вітаю всіх, хто дивиться районне телебачення «Тисманиця» в ефірі «Підсумки тижня» в студії Марія Молощак. Річницю перемоги у Великій Вітчизняній війні відзначили у селі Чорнолісці. З нагоди свята матеріальну допомогу вручили учасникам АТО. Допомогу в організації свята надали місцеві підприємці, зокрема депутат обласної ради Василь Гладун. У селі Чорнолісці Тисменицького району вже стало доброю традицією відзначати пам'ять загиблих під час Другої світової війни. Отець Василь Качур біля пам'ятника воїнам відправив молебень. У будинку культури місцеві вокалісти та колектив «Острівчанка» виконали патріотичні українські пісні. З нагоди Дня перемоги також відзначили і учасників АТО. Їх у селі 18. Організатор заходу Катерина Дем'яник каже, що такі свята є важливими, щоб не забувати минуле нашого народу. У нас вже є учасники АТО. Вони є учасниками бойових дій, і просто не можна відняти, тому що це та як зміна. Відійшли одні, прийшли другі. Хоч здається, що у нас тут мирне життя, немає ніякої війни, але вони були, вони виділи ті страхи, вони виділи ті ужаси, і мами плачуть, і зараз, бо йдуть. Вони йдуть сміло, впевнено, тому що вони виділи, як там є, і вони кажуть, що ми потрібні там, не тут. Сільський голова села Чорнолісці Антон Збіглей вручив матеріальну допомогу учасникам АТО, які на сході захищали честь нашої держави. Ветеранів Великої Вітчизняної війни у селі, на жаль, не залишилося, але на належному рівні проводяться заходи, щоб жила пам'ять про героїв. Ми з громадою долучились до цього святкування. Я думаю, що саме головне це пам'ять у полеглих, які полягли у роки Великої Вітчизняної. І ми нащадки, що саме головне можемо зробити, це берегти ту пам'ять і нести до сьогоднішнього дня і передавати своєму майбутньому, щоб не забувати і щоб воно не повторювалось. Вітаю усіх односельчан, вітаю усіх жителів Тисменичини з 9 травня. Бажаю усім саме перше добробуту, благополуччя. Ну і миру. Завдяки заходам пам'яті вдається провести просвітницьку роботу для молоді. Майбутнє покоління має знати історію свого народу та сприяти його розвитку. Тисмениця урочисто прийняла обласну естафету «Воскресне волі дух і наша слава». Як відбувався захід, дізнавалася Христина Микитин. У неділю, 7 травня, в Тисмениці на площі біля пам'ятника борцям за волю України та арки Героїв Небесної Сотні відбулося урочисте відкриття обласної естафети районів та міст «Воскресне волі дух і наша слава», присвяченої 75-й річниці створення УПА. Розпочався захід із церемонії покладання квітів, після чого ветерани УПА, бійці АТО та молоде покоління патріотів України урочисто внесли державний прапор та знамена УПА. З вітальним словом виступив начальник управління культури, національностей та релігій обласної державної адміністрації Володимир Федорак, який зазначив, що такі заходи покликані відкривати нові сторінки з історії визвольного руху. Церемонію передачі естафети від Богородчанського до Тисменецького району благословили всечесні отці. Програма продовжилася виступом голів районних організацій УНУПА, учасників АТО та зведеного хору учасників аматорського мистецтва Тисменичини. Зокрема, з вітальним словом виступив заступник голови Богородчанської райдержадміністрації Василь Поштарюк. Після привітання богородчанці урочисто передали естафетний фотоальбом, у якому будуть зібрані світлини, пов'язані з історією УПА. Завершилася офіційна частина покладанням свічок до підніжжя пам'ятника. Свято продовжилося у Народному домі міста Тисмениця концертною програмою за участю творчих колективів та окремих виконавців Богородчанського району.
День Європи – свято, яке зовсім нещодавно з'явилося в Україні, але набуває все більшої популярності. Днями його відзначили і в Тисмениці. День Європи урочисто відзначили у Тисмениці. У центрі міста зібралися представники влади, працівники державних установ, учасники АТО та молодь. Пролунали державні символи України та Європи. Кожним роком Дню Європи надається важливішого значення. Свято було встановлено, враховуючи стратегічний курс України на європейську інтеграцію. Сьогодні ми відзначаємо День Європи. І значення, важливість цього свята ми починаємо розуміти лише зараз. Адже Європа для України – це не просто географічне поняття. Європа – це є майбутнє України, це є історичний дух. Європа панує в серцях українців, яка об'єднує український народ і об'єднує всю нашу націю. Ведучі заходу зазначили, що Європа починається не десь за кордоном, а в серці кожного із нас. На День Європи ми шануємо наші спільні цінності і нашу культуру. Нас розкидує життя по всьому світу, але всі ми українці, рідні діти. І коли вже ностальгія душу грає, мені пам'ять Україну повертає. Україно, прихилюся я до тебе, помолюся за твоє безкрайнє небо. Твоя мова калинова солов'їна зігріває моє серце, Україна. До слова, Україна – єдина держава, не член Євросоюзу, у якій на державному рівні відзначається День Європи. Керівництво району взяло участь у відкритті нової біогазової станції у селі Рибне. Які перспективи дасть відкриття станції – дивіться у нашому сюжеті. Біогазову станцію для дегазації полігону твердих побутових відходів відкрили у селі Рибне Тисменицького району. Актуальним та важливим є питання переробки сміття. Постає гостра необхідність впровадження сучасних енергоефективних технологій та альтернативних видів палива. Приємно, що Івано-Франківська область, зокрема Тисменицький район, йде в ногу з часом, використовують альтернативні види палива, оскільки, на думку спеціалістів, світові запаси вуглеводнів приблизно на 40-60 років залишаються. Тому у нас є велика кількість біопаливної маси, яку ми можемо гідно використовувати, впроваджувати відновлену енергетику. Тому ми підтримуємо такий проект, адже це нові робочі місця і нові податки в бюджет району. Перший заступник голови облдержадміністрації Марія Савка зазначила, що екологічні проблеми слід вирішувати вже сьогодні. Варто відзначити, що у селі Рибне найбільший в області полігон твердих побутових відходів. Будівництво станції дозволить добувати біогаз та переробляти його на електроенергію. Даний проект показав, як можна газ, який виходить після розкладання побутових відходів, йде в нашу атмосферу, можна загосподаризувати, зробити відповідні свердловини і направити його на через роботу двигунів на електричну енергію. Це приклад, як з відходів маємо зелену енергію, що дасть можливість ставати нашій державі незалежнішою з кожним днем. Будівництво станції – це також великий інвестиційний проект, який допоміг реалізувати народний депутат України Анатолій Матвієнко. Електроенергію, яку виробляється станція, будуть реалізовувати за зеленим тарифом та використовувати для енергопотреб комунального підприємства «Полігон твердих побутових відходів». На території району планується відкриття нової школи. Хто буде там навчатися та яка особливість закладу – деталі у нашому сюжеті. Наріжний камінь католицької школи освячено у селі Драгомирчани Тисменицького району. У майбутній школі навчатимуться діти, які проживають у містечку Милосердя Святого Миколая. Ініціювали будівництво сестри-служебниці згромадження Воплоченого Слова. Митрополит Івано-Франківський Української греко-католицької церкви Володимир Війтишин освятив місце будівництва майбутньої освітньої установи. Буде школа, наша школа, відкрита.
час урочистостей усім, хто підтримав ініціативу будівництва школи, вручили пам'ятні відзнаки. Почесні гості заходу – керівництво Тисменичини. Наразі чернеча родина воплоченого слова вирішує організаційні питання. А саме будівництво розпочнеться вже невдовзі. Сестра Марія каже, що потреба у будівництві школи постала вже давно. Харизмою нашого згромадження є євангелізація культури, тобто принести Євангеліє у місцеву культуру. І коли наш засновник приїжджав в Україну, він, бачачи працю, бачачи, як розростається згромадження, він казав: маєте будувати школу, має бути тут школа, і так буде дійсно розвиватися харизма згромадження. І бачимо, що також сьогодення показує, так, що потреба виховання, доброго виховання, формування дітей є дуже і дуже важлива. Спорудження школи вимагає чималих ресурсів. Меценатом став англійський священник, який записав у спадщину своє майно для храму науки та освіти. Пан Зенон Балан. Це він був крихівчанин, який виїхав свій час за кордон в Англію, і який в кінці життя заповів свою спадщину для містечка Милосердя. Ця спадщина стала початком будівництва, але ми не маємо коштів на завершення цієї школи. І тому це буде справа Божого проведіння, справа щедрості людей, які схочуть допомогти. І це справа Божа. І тому ми надіємося, що коли Бог починає певну справу, він так само посилає людей. Містечко Милосердя допомагає одиноким матерям. Одним з головних принципів є збереження родини. У майбутній школі дітей навчатимуть традиційних предметів, виховуватимуть патріотів та сприятимуть утвердженню принципів християнської моралі. Саме цього року наші сестри чернечої родини воплоченого слова змогли втілити початок цієї ідеї, яку вже багато років, якою вони вже займаються. Однією з таких місій нашого і чернечої родини, і отців і сестер – це є виховання дітей і молоді. Тому сестри почали займатися будівництвом цієї школи. Звичайно, це є початок, і до якого ми закликаємо всіх, хто небайдужий до доброго майбутнього наших дітей і молоді, допомагати нашим сестрам. Під час освячення стало відомо, що школа носитиме ім'я ісповідника віри – владики Софрона Дмитерка. Дитяча інформаційна ліга «Сузір'я» та Богдан Нагорняк розпочинають новий цікавий проект. Відтепер на заняттях діти переглядатимуть фільми, які зняті за мотивами книжок. Наш сюжет про те, як відбувався перший крок нового проекту. Вперше в Україні за ініціативи дитячої інформаційної ліги «Сузір'я» розпочато проведення тематичних заходів, презентацій книг, які є екранізовані кращими студіями світу. Сьогодні у нас на дитячій інформаційній лізі «Сузір'я» відбувається свято, приурочене такій гарній темі. Це екранізація всесвітньо відомих книг різних авторів з цілого світу, зокрема із України. І перше наше свято присвячене книзі, яку написала американська письменниця Еленор Портер «Поліана». Діти зіграють і роль Поліани, адже Поліана завітала до нас в гості, будуть розповідати про історію написання книги, а також створення фільму, навіть, вірніше, декількох фільмів, оскільки Поліана екранізувалася дуже багато разів. Це свято має мету пропагування книги. Книги як читання, книги як цілого такого культурного явища, адже ми вважаємо, що навіть через розвиток технологій, інтернету, телебачення, книга все одно залишається книгою. І тому сьогодні ми робимо свято про Поліану, потім у нас буде свято Хайді, Н зелених дахів, свято Аліси в Зазеркалі і тому подібне. На заході діти мали змогу почути історію створення фільму і написання книги. На екрані демонструвалися фрагменти фільмів, а учасники «Діл Сузір'я» розповідали про книги, які видані, зокрема, і в Україні. Поляна і видані зараз у нашій студійній бібліотеці. Діти отримали схвальні відгуки від фахівців. Завідувач шкільної бібліотеки Олександра Боднарська закликала дітей читати книги, а директор Тисменниця Тетяна Градюк зазначила, що особливо корисно після прочитання книг переглянути і фільми про улюблених героїв. Ми маємо прочитати перед тим книгу, а тоді подивитися по телебаченню і можемо мати можливість порівняти те, про що написав автор, і те бачення режисерів та акторів, отак як у випадку з Поліаною. Апогеєм свята став прихід самої Поліани. Скільки ж вас тут багато, які ви всі красиві.
це тільки перше свято. Наступне планується присвятити маленькій швейцарській дівчинці Гайді. Концерт учнів, які навчаються у дитячій школі мистецтв, днями відбувся у Народному домі. Наш сюжет про те, які композиції виконали, та яка особливість навчання у школі мистецтв. У Народному домі міста Тисмениці відбувся звітний концерт Тисменицької дитячої школи мистецтв імені Йова Княгиницького. Учні проявили високу майстерність та художній талант. У цікавій обробці виконали відомі українські музичні композиції. Варто зазначити, що діти, які навчаються у школі мистецтв, є лауреатами численних мистецьких конкурсів та фестивалів. Безперечна заслуга у цьому – викладачів, які змогли виявити обдарованість. Багато випускників школи продовжують свою артистичну кар'єру, є відомими та непересічними особистостями. Тисменицька дитяча школа мистецтв є гарним стартом для відкриття нових талантів та удосконалення майстерності. Друге загальнокомандне місце в обласній спартакіаді здобула команда депутатів Тисменичини. Наш сюжет про те, як відбувалися змагання серед депутатів. На базі Івано-Франківського коледжу фізичного виховання відбулася 6-та обласна спартакіада серед команд депутатів районних, міських, селищних та сільських рад і командою депутатів обласної ради. Організаторами змагань є Івано-Франківська обласна рада спільно з управлінням молоді та спорту облдержадміністрації під егідою обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Спартак». Щиро вітаю всіх учасників 6-ї спартакіади депутатів Івано-Франківської області. Ми маємо з вами багато різних повсякденних клопотів, соціально-економічних, культурних тощо. Але я знаю, що депутати ніколи не забувають про те, що наступає один день в році, коли відбувається таке спортивне свято. І в якому районі я не перебував, мене завжди перепитують, так коли спартакіада? І це добре. Добре, що ми не тільки дбаємо за такі прагматичні інтереси, але й ми дбаємо за власне здоров'я, за здоровий спосіб життя і власною поведінкою пропагуємо його для всіх інших. У змаганнях взяли участь збірні команди всіх районів та міст обласного значення. Учасники змагань змагалися у таких видах спорту, як шашки, теніс, шахи, футзал та волейбол. Збірна депутатів Тисменицького району завжди показує високий результат та входить до складу обласної збірної. Честь підняти державний прапор під час звучання гімну було надано голові Тисменицької районної ради Роману Крутому. Футбольна команда депутатів Тисменицького району проявила спортивну майстерність. Ми зібрали найкращий склад всіх видах спорту, в тому числі і зміни футболу, найкращі депутати районної ради, найкращі депутати сільських, селищних рад району. Звичайно, ми розраховуємо в кожному виді спорту тільки на призові місця, оскільки ми найкращі. Ми зараз зустрічалися з Луманською командою районної ради і отримали перемогу 3-0. Я думаю, що це добрий початок і у всіх видах спорту, яких районна рада приймає участь, депутати районних рад різних рівнів Тисменицького району отримують перемогу. Як результат, перше місце з футзалу безкомпромісно завоювали депутати-футболісти, капітан команди Юрій Проценко. Воротар футбольної команди став кращим воротарем змагань. Учасники змагань підтримують здоровий спосіб життя, розвиток спорту, беруть активну участь у змаганнях з усіх видів спорту. Традиційний боксерський турнір вже в 13-те відбувається на базі коледжу фізичного виховання. Які особливості цьогорічного турніру – дивіться у нашому сюжеті.
13-й боксерський турнір пам'яті Петра Мицика відбувся на базі Івано-Франківського коледжу фізичного виховання. Цьогоріч у змаганнях взяли участь близько 50 боксерів з різних країн світу та усіх областей України. Організаторами турніру є Тисменницька федерація боксу, зокрема директор Тисменницької дитячо-юнацької спортивної школи Ігор Іванишин. Підтримку у проведенні турніру надала Тисменницька районна рада. Тисменницька районна влада активно підтримує цей турнір, це ми вже в 13-те проводимо цей міжнародний турнір пам'яті майстра спорту України Петра Мицика. Я хочу зауважити, що Тисменницька влада всесторонньо підходить до розвитку спорту в районі. На належному і на високому рівні, можна сказати, йде розвиток нашої молоді футболу, баскетболу, теніс, спортивне орієнтування. Тому, користуючись нагодою, я би хотів звернутися до наших тисменичан. Приходьте займатися спортом. Батьки, приводьте своїх дітей для заняття спортом. В Тисмениці є дитяча спортивна школа, є багато відкритих секцій. Тому приводьте дітей для того, щоб наша нація була спортивна, здорова. А коли це буде, то буде майбутнє України і все в нас буде добре. Що стосується турніру, то сьогодні в нас присутні команди з Польщі, з Киргизії, з Німеччини. Це свідчить тому, що турнір набуває вищого рівня, приїжджає все більше команд, також присутні представники 10 областей України. Ну і дуже приємно, що в цьому турнірі є вихованці Тисменської дитячої спортивної юнацької школи. Ми тримаємо кулаки за наших представників району і віримо, що вони будуть переможцями. Головний суддя змагань Петро Яцик відзначає, що майстерність спортсменів з кожним роком зростає. Більшість учасників є майстрами спорту, а троє – майстри міжнародного класу. Високий рівень підготовки та професіоналізму проявили і боксери Тисменичини. Видовищні боксерські бої зібрали чимало вболівальників. Піснею учасників змагань привітала відома прикарпатська співачка Роксолана Кален. А в цьому поєдинку за явною перевагою перемогла держава 15 місяців у Тисменичині. Варто зазначити, що міжнародний боксерський турнір набирає обертів, зростає кількість учасників та рівень їх професійних можливостей. Це були всі новини нашого випуску. Дякую за те, що були з нами. На все добре.